планування ми називаємо планування на коліні. Ситуація змінювалася, дія тривала вже і зараз. Видвинулись в район Мущина і провели дорозвідку. По суті, почали працювати відразу, виконувати завдання сходу. Ми працювали в інтересах 72-ї бригади, співпрацювали з куратором філософом, і завдання стояло підтримка піхотних підрозділів під час штурму Мощина. Під час того, як ми прибули для підтримки, виявилося, що піхотних підрозділів немає, які повинні були заходити. І наш куратор на той час сказав нам, що ми повинні силами групи здійснити штурм села і провести його до розвідку. Провівши до розвідку, ми помітили, що передові їхні підрозділи були нечисельними, і ми могли рухатись на них. Під час просування силами нашої групи мали контакт з групою СПП, як подальше виявилось. Під час контакту ця група була силами нашої групи знищена. Після того ми вийшли на рубіж південної околиці села. Це, по суті, половину села зайняли. Після того до нас прибуло підкріплення, тривожний підрозділ, який ми завели, виставили на рубежах для оборони. В подальшому наша роль в боротьбі за Мощун заключалася в проведенні розвідки, коригуванні артилерії та військовому співробітництву з іншими підрозділами. Під час знищення групи СПП російської було знищено 10, особовий склад в кількості 10 людей. Було захоплено і їхні зразки озброєння, радіозв'язку. З цих розвідпризнаків ми зрозуміли, що це група СПП. Понтонна переправа була знищена декілька разів за допомогою артилерії. Артилерію коригували ми. В результаті боїв в Мощині повністю було знищено практично все село. І та техніка, яка була підбита ізначально, вона в результаті була розбита повністю. І не всю техніку можна порахувати. На рахунок злочинів тут нічого нового. Російські війська завжди все крадуть. Вони займалися мародерством і крадіжками. Крадуть вони все практично, все, що попаде під руку. Була ситуація, коли там знайшли російського солдата, який лежав в обнімку з бойлером. Касавські підрозділи використовували тактику не нову і дуже просту. Вона, в принципі, написана в їхньому бойовому статуті, яким вони керуються. Спочатку вони проводять розвідку за допомогою БПЛА «Орлан». Після того накривають все плотно артилерією і реактивними системами «Град». Після того заходять їхні розвідники, і за ними підтягується піхота з технікою, знімають плот «Дар». Це їхня тактика. Ми мали завдання і провести розвідку околиць села Мощун і річки Ірпінь на предмет наведення понтонної переправи російськими військами. Ми виїхали на цивільній машині в район проведення завдання. Тактична ситуація змінилася за період нашої відсутності в селі. І нам про це ніхто не доповів, що тактична ситуація змінилася. Ми їхали по лісовій дорозі і потрапили в засідку. Виїхали на прямий контакт з противником, помітили їх і відпрацювали наш СОП на рахунок контакту з противником на автомобілі. Зупинилися, висипали з машини, почали стріляти. Відповідно, стріляли в нас. Дистанція контакту була 15 метрів. Ворожі війська перебували на статичних замаскованих позиціях. Зі всією руською душою посипали нас з кулеметів і автоматів. Ми стріляли у відповідь, відкатувались назад. І в процесі цього бою, цієї засідки, друг Тур отримав поранення. В процесі відходу
приймав участь в прикритті відходу групи і в процесі загинув. З нами був місцевий житель, його звали Руслан. Він сам родом з Бучі. І він долучився до нашого підрозділу, спочатку допомагав нам матеріально. Потім, коли його весь бізнес розбили, він долучився до нас і приймав участь разом з нами в бойових діях. Це було для нас корисно, тому що він добре знав місцевість. Наші підрозділи до заходу російських військ стояли в Мощині, але вони були малочисельними і були вибиті, відкинуті, скажімо так, російськими військами назад. От по цій причині ми туди заходили знову. Та тактична ситуація, вона постійно змінювалась там. Тобто там, якщо ми знали ситуацію станом на зараз, то через півгодини вона вже могла бути неактуальною. Взагалом в регіоні, так як ми знаємо про Бучу, Ірпінь, в цьому регіоні, в Гостомелі, всі вже знають, в принципі, як вони себе поводили з цивільним населенням. Але саме по Мощину мені невідомі такі факти, тому що людей практично не було. Було дві людини нам відомих. От, і ці були люди такого дуже поважного віку. Вони постійно сиділи в підвалі і не виходили. Сам Мощун, він таке специфічне село, там з дуже невеликою кількістю населення і багато будівель, які призначені під житло, вони по суті були дачними будинками. Тому там чисельність населення і так невелика. І вони під час бої були дуже жорстокі у Мощині. Тому людям не лишалося іншого виходу, як тільки виїхати звідти. Зазвичай це комплексні такі дії завдяки нашій швидкій реакції, перш за все, вдалося закріпитися нам взагалі в Мощині. За рахунок динаміки, швидкості прийняття рішень нашими командирами, ми швидко зайшли і не дали їм закріпитись. Так же само завдяки точній роботі нашої артилерії. Завдяки відвазі наших піхотних підрозділів, танкістів і територіальної оборони.